Пожалуйста, господин Дори. Good morning, Mr. Chairman, Mr. President Kravchuk, Mr. President Yushchenko, distinguished guests. I want to make my short remarks more from my personal point of view than an organizational or statehood. I'm speaking here not only as an Israeli, but as Mr. Spiegel. Як сказав пан Шпігель, я і держслужбовець, безперечно, тої держави, але більше як єврей. І у моїй тітки був син, що загинув в Аушвіці з трьома дітьми, шестирічним, восьмирічним, десятирічним. І моєї тещі моя виїхала з України і вижила, але вона дістала дуже великі травми, і це щорічним ми вшановуємо пам'ять жертв Аушвіцу. Того тижня у нас був День Голокосту, міжнародній спільноти, 27 січня, день, коли Червона армія звільнила, якщо можна назвати це звільненням, тисячі людей із 3,5 мільйонів вбитих в Освенцимі чи Аушвіці. Наш президент, президент держави Ізраїль, сказав на цьому дні пам'яті, але це не просто день пам'яті, але це і дзвін, що б'є на сполох проти расизму та антисемітизму. Щоразу, як я приїжджаю до України і відвідую Україну чимало, коли я прогулююся зеленим Києвом, для мене це дуже зворушлива річ. Я пригадую оцю суперечність між зеленню Києва і червоною кров'ю, що її пролили мої сестри і брати в Бабиному Яру. Отже, люди, що вважалися гуманними, зробили це по-звірячому. Зробили. Чому? Причина була одна єдина – ненависть до інакших, до тих, хто не такий, як ти, хто єврей. І є питання наше на порядку денному. Я не хочу втручатися у внутрішні справи чи політичний конфлікт, що нині ми маємо в Україні. Як і багато хто з українців, я вірю в те, що ви знайдете спосіб знайти розв'язок без кровопролиття, без насильства, мирно. Я не хочу давати політичних порад, хоча я політичний радник. Ані уряду не надаю, ані опозиції не надаю з цього приводу. Я певен, що їм дістане мудрості розв'язати це питання мирним чином, мирним способом. Я маю лише один заклик до всіх українських людей. Це із нашого єврейського досвіду, я кажу. Прошу вас, усі українці, скажіть ні расизмові, скажіть ні антисемітизмові і скажіть ні насильству. Я гадаю, що якщо ви скажете цим трьом «ні», ви розв'яжете всі свої питання дуже мирно і спокійно. Тому що демократія – це не просто право рівності, але й рівне право бути інакшим. Отже, класно дякую, пане Шпігель, за те, що дали мені змогу виступити з моїми увагами. Большое спасибо.
Слово представляется члену Президиума Международного правозащитного движения «Мир без нацизма» от Великобритании господину Нику Кариму. Thank you, Chairman Spiegel. Красно, дякую, пане Шпігель. Я з Великої Британії, маю честь тут перебувати. Я працював у Великій Британії впродовж багатьох років, борючись із тими, хто поширює ненависть. І я хотів би також прочитати вам вірші Мартіна Ноймалі, це його відомий. Вони прийшли як профспілкові діячі, я промовчав. Вийшли за комуністів, я промовчав, я не комуніст. Вони вийшли на захист інвалідів, гомосексуалів, я нічого не говорю, бо я не гомосексуаліст, не гомосексуал. Вони вийшли на захист євреїв, я не єврей. Потім вони прийшли по мене, і нікому було сказати слово. Великий ірландський діяч колись сказав, що злий тріумф, якщо добрі люди нічого не зробили. Я бачив расизм, і ви знаєте, я, може, єдиний тут засмаглий чоловік. Я мусульманин, хоча я не практикую іслам, але я пишаюся тим, що іудаїзм і іслам – це близькі культури, дуже близькі. І я знаю історії багатьох друзів, що вижили в Голокості. Я знаю, що ми торкнулися питання расизму в Великій Британії і правого радикального руху. Вже 50 років в Великій Британії я бачив мало виявів расизму чи антисемітизму неприхованого. Британський уряд, з ним я подеколи працюю, дуже до цього ставиться поважно, але все ж таки це той змій, що може дуже швидко піднести голову і непомітно з'явитися, і тоді бачимо, як тигр пожирає оленя. І нацисти прийшли до влади, тому що вони звинувачували євреїв у світовій кризі чи європейській кризі того часу. Тоді люди проігнорували піднесення нацизму. Вони думали, що там люди просто збираються собі у якихось пивницях, п'яні хулігани. Вони проігнорували, дали змогу цьому поширитися. Ось чому я вважаю, що те, що пан Шпігель тут робить, дуже важливо. Я щасливий лобіювати своїх політичних друзів у Великій Британії, сказати, що ви можете думати, що це може якась річ, що не має до вас безпосереднього стосунку, вияви расизму, антисемітизму не такі поширені у Великій Британії, але є певні місця, де ми бачимо, як повзають ці явища повсякденне життя, можуть стати дуже небезпечними. Я не дуже багато знаю про політику в Україні, я не знаю навіть, скільки тут людей. Я знаю, що Київ – столиця України, але я бачу, що є змога і хід щось зробити в Україні з цього приводу. Я радий і хотів би подякувати українцям за те, що вони дали нам змогу зібратися тут і поговорити про це відверто. Безперечно, мир проти світ проти нацизму – це, безперечно, організація, що зберігає свою актуальність, тому що по всіх країнах, і навіть таких, як моя країна, дуже важливо зробити, важливо все зробити, щоб не було забуття цієї небезпеці. Расизм може торкнутися кожного. Расизм може звернутися до будь-якого кольору шкіри. Расизм не розрізняє в цьому сенсі, тому нам всім треба боротися. Спасибо большое. Слово представляється першому президенту України товаришу Кравчуку Леоніду Михайловичу. Макарович. Леонид Макарович, пожалуйста. Я включаю зараз апарат. Добрий день вам всім.
Я переконаний в тому, що ця конференція міжнародна повинна акцентувати увагу на тих проблемах, які є не тільки в Україні, а в інших країнах світу, і що проблема неонацизму, радикалізму, інших важливих ізмів, вона є дуже актуальна. Тут немає ніякого сумніву в тому. І я переконаний, що аналіз, який тут буде зроблений, буде слугувати вивченню ситуації і прийняттю заходів, які нейтралізували, будемо так говорити, гостроту цієї проблеми. Але я, коли прийняв запрошення на круглий стіл, а ви знаєте, що я є, може не знаєте, автором круглого столу «Як вийти з політичної кризи», то мене критикували за те, що однобоко круглий стіл не діалог, а монолог. Кожен висловлює свою точку зору і немає дискусії. Ну, власне кажучи, в даному разі круглий стіл є монолог. Тому було б добре, аби ми за круглий стіл посадили ще опонентів і почули їх. А що ж вони думають з цього приводу? Я думаю, тоді круглий стіл був би більш корисним, більш глибоким. Тобто це був би круглий стіл, діалог між силами, які мають різні погляди, різні точки зору, і принаймні можна було б спробувати з'ясувати, а чому, які причини радикалізму, які причини неонацизму, і чого вони раптом так загострились. Це перше. Друге, я вам щиро скажу, що ця політична криза, яка відбувається в Україні, ми її аналізуємо дуже серйозно, я не бачу тут причин неонацизму. Тут інші причини. Тут причини згортання або скорочення, звуження демократії. Я задаю всім запитання, що є для парламенту найголовніше? Для парламенту. Це коли захищена меншість і коли є можливість висловити свою точку зору тій же меншості, коли є демократія. Якщо цього немає, є загострення у парламенті. Нема акцентів на нацизм чи якісь інші проблеми. Є проблеми звуження можливостей опозиції працювати активно у парламенті. І ось всі ці питання, які виникли останнім часом, і прийняття законів, які відмінили, і прийняття інших силовим методом, угод харківських і інших, вони призвели до того, що опозиція стала ворогом правлячої партії, а правляча стала ворогом опозиції. І це потім вилилось на вулиці. Тому я думаю, що боротьба з неонацизмом і проявами, я б так сказав, неонацизму і фашизму без глибокого аналізу власних помилок і прорахунків влади не принесе користі, а ще більше загострить ситуацію. Друге, що я хотів би сказати, дуже, на мою думку, актуальне, це не можна аналізувати будь-які процеси негативні, в тому числі і неонацизму, і фашизму, без аналізу розвитку демократії як процесу. Я не можу погодитися з тим, що, скажімо, демократія – це сама по собі,
а нацизм і неонацизм чи фашизм сам по собі. Це взаємопов'язані речі. Як і, скажімо, лівий екстремізм так само має корені там, де немає демократії, або де демократія звужена. Тому не можна говорити тільки про одний бік ізму. Є правий, є лівий екстремізм. І ми це знаємо добре. Наступне. Не можна говорити про боротьбу з неонацизмом або з іншими негативними явищами, не приймаючи демократичних законів. От чого ми тільки десь на тому тижні прийняли закон, яким уже тепер будуть каратися ті, хто руйнує пам'ятки, хто руйнує, хто пропагує, скажімо, фашистські ідеологічні стандарти. Тепер вони будуть мати 2 роки тюрми, якщо будуть те робити. А можна ж було це зробити, можливо, і раніше. Тобто не можна говорити про загальні речі, не приймаючи демократичних законів. Це, думаю, актуальна тема і дуже важлива. Приймемо закони демократичні, які забезпечать нам більш-менш вплив реальний на скорочення або звуження тих процесів негативних, які є. Наступна важлива теза, яку я хотів би проголосити тут, це диктаторські режими і поява негативних ліній в ідеології, в політиці, в тому числі в практичній діяльності. Там, де немає відповідної конституції демократичної, відповідних законів, там обов'язково починають діяти диктаторські режими, де звужений парламентаризм, появляються диктаторські режими, і там починають з'являтися відповідні негативні явища, такі як расизм, як неонацизм. І тому виникає питання загальне. Треба зробити все, аби ті процеси, які відбуваються в світі, і в Україні в тому числі, не стали небезпечними для світу, для миру. Є ще речі, які потрібно обов'язково наголосити, тому що вони дуже важливі для мене і не тільки для мене. Я був би дуже засмучений, аби після конференції учасники її поїхали з України з уявою, що тут уже фашистська, нацистська держава. А тут таке складається маленьке враження. Ви розумієте, це неправда. Я проти цього був, є і буду. Окремі прояви не можна узагальнювати на Україну в цілому. Україна йде демократичним шляхом розвитку. І якщо вже говорити про історію питання, щоб кожен громадянин України сказав ні расизму, ні фашизму, то я вам хочу нагадати. В 90-му році, коли я ще був головою Верховної Ради, Україна вперше прийняла закон, потім прийняла резолюції відповідні, Верховна Рада про боротьбу проти нацизму, проти неонацизму, за міжнаціональну гармонізацію відносин. Вперше на терені колишнього Радянського Союзу. А я, як голова Верховної Ради, знову ж таки відвідав Бабин Яр і вибачився
перед тими, хто загинув, і засудив тих, хто це зробив. Це була Україна. Як я розумію, інші країни не всі це зробили. І тому зараз звинуватити, скажімо, Україну, що вона найбільш фашизована держава, я категорично проти цього і відкидаю це з порогу. Україна йде демократичним шляхом розвитку. І я дуже хотів би, щоб ми сьогодні акцентували увагу на шляхах виходу України з політичної кризи. До речі, коли я прийняв запрошення, я думав, що це буде головна тема. А про фашизм, неонацизм і все інше надзвичайно актуальні теми, я розумію це, і антисемітизм, я про це вже не раз говорив, моя позиція відома, тому я говорю відкрито. Сьогодні для України головне – вихід з політичної кризи, примирення ситуації, налагодження нормального політичного, економічного, соціального і управлінського життя. Це є найголовніше. А все останнє важливе, але не воно сьогодні визначає ситуацію політичну в Україні. Я хотів би, щоб мене почули. Я хотів би, щоб мене почули, тому що я тут живу в Україні вже 80 років і нікуди не збираюся мандрувати. І хочу тут залишитися навіки. І не хочу, щоб Україну представляли сьогодні як страшну державу, тому що, може, хтось не все розуміє, що відбувається в Україні. Я просив би бути уважним і поважним. Знання загальні не дають підстави робити загальні висновки. Це потрібно глибоко вивчити питання, проаналізувати і всебічно оцінити те, що відбувається. Повторюю, і з того боку, і з того боку, і з усіх боків. Тоді можна сказати, що ми виконали свою функцію. Дякую за увагу. Спасибо, Леонид Макарович. Дело заключается в том, что лично по моей инициативе на Генеральной Ассамблее в Страсбурге вы были избраны на большую руководящую роль в мире бизнесизма. И мне очень удивительно слышать от вас сегодня то, что я сегодня слышу. Но я хочу дать вам небольшую справку, не собираюсь с вами спорить. Мы достаточно глубоко изучили вопрос, о котором сегодня говорим, и поэтому родилась сегодня белая книга нацизма. Вам, как президенту Украины, нужно это знать. Вас никто, конечно, не будет преследовать, потому что вы совершили самый большой подвиг в истории. Вы развалили великую державу России, Советский Союз. И поэтому можете быть спокойны. И второе, хочу вам сказать. Мы приглашали оппозицию на это совещание. Оппозиция не пришла. И она не придет, потому что она боится, ей нечего сказать. Мы и здесь собрались люди, которые давно в политике, которые давно, они, конечно, не были президентами страны, может быть, к счастью, но оппозиция приглашена была вся до единого человека, и мы именно хотели разговаривать с оппозицией. Поэтому я в своем выступлении предложил, уважаемые коллеги, мы не знаем, сколько человек в Украине хочет Евросоюз. 70%, 50%, 100% может быть 99% и так далее и подобное. И поэтому я предложил создать гражданскую платформу с участием участников гражданского общества, общественных организаций, которые изучат этот вопрос и действительно, как вы правильно говорите, детально подойдут к его, собственно говоря, изучению. Что касается демократии, я хочу вам сказать, значит, одна из моих диссертаций как раз явилась определением, что такое демократия. Только что господин депутат от парламента Молдовы вам только что сказал, что если бы в Украине не было демократии, то я думаю, что вот эти вот пули летели бы уже на Майдан. А сегодня Майдан, вы знаете, во что превратился? Я могу сказать. Вот вчера мои коллеги, которые здесь присутствуют, они говорят, что в основном там гуляют туристы и смотрят на то, что происходит сегодня на Майдане. И это страшно слышать. Понимаете, в чем дело? Потому что на самом деле этот туризм может превратиться в так называемый
туризм, все и так далее. Украина много приняла евреев в могилы Бабьего Яра, я с этим согласен. Понимаете, в чем дело? Но в данной ситуации давайте мы вот здесь действительно вот собрались для того, чтобы мы не враги, мы друзья. Понимаете, в чем дело? И давайте будем только говорить, но говорить объективно о тех вещах, которые, поверьте мне, каждый из нас очень хорошо знает. И прежде всего, прежде чем сюда ехать и прежде чем проводить эти мероприятия, мы достаточно хорошо и глубоко изучаем ситуацию. А если есть вещи, которые я не могу говорить за этим столом, а вам лично, я могу рассказать, откуда это все берется, сколько берется, кто за этим стоит и так далее и тому подобное. Если вам это интересно, пожалуйста, я к вашим услугам. Борис Павлович, я не хочу с вами вступать в дискуссию, абсолютно. Мы давно друг друга знаем, но я не думаю, что задача круглого стола сегодня определить, куда хочет идти Украина. В Европу или не в Европу. Это не задача круглого стола. Это решит украинский народ. Это во-первых. Правильно, так я про это вот говорю. Так. Вот мы гражданские платформы, другие. Это решит украинский народ. И не надо вмешиваться в его право решать самому. Уважаемый подождите, Макар, подождите. Мы являемся международным правозащитным движением. Я вас не перебивал, Борис, я вас не перебивал. Вы имеете терпение. Во-вторых, я не хотел бы, чтобы вы мне делали замечания здесь. Это не ваша, это справка, не ваши полномочия. Я еще раз говорю, не хотел бы, я вам замечания не делаю. Я сказал то, что происходит в Украине, и какие дела решаются в Украине. И не нам сегодня за круглым столом решать судьбу Украины. Нам нужно помочь Украине выйти из политического кризиса. Если можем, давайте поможем. Если нет, кто больше, кто меньше знает, кто какую книгу написал, это не здесь нам обсуждать. Тогда давайте не будем касаться тех вопросов, которые касаются жизни каждого украинского человека и его права решать самому свою судьбу. Извините, я не вступаю с вами в дискуссию. Потому что это не дискуссия, но когда касается вопрос персональных замечаний, будьте внимательны. Слово предоставляется председателю Конгресса неграждан Латвии Александру Гапоненко. Спасибо большое. Я также, как Борис Исаакович, эмоционально вовлечен, поскольку я тоже из Мелитополя. И то, что здесь происходит, происходит внутри, в сердце у меня. Но я постараюсь рационально подойти к той проблеме, с которой мы видим, поскольку по роду своей деятельности профессионально я занимаюсь анализом этнических конфликтов, но больше на материалах стран Балтии. Когда я сюда отправлялся, жена сказала, возьми шлем с собой. А жена у меня непростая женщина, она профессор, но она исходит из той информации, которую мы получаем из средств массовой информации, Интерес, журнал, канал Евроньюз. И внешне кажется, что здесь идет гражданская война, даже для людей образованных и способных к аналитическому мышлению. Но когда мы сюда приехали, посмотрели, походили по Майдану, поговорили с людьми, то мы видим, что здесь применяется технология внешнего управления страной. Постановочный Майдан, на котором бутафорские стоят баррикады, трансляция вовне в искаженном виде, массированной, десятки телевизионных каналов представляют не то, что как живет 99,99% населения Украины, а как живет на Майдане 0,01% населения. Вмешательство во внешние дела со стороны, прежде всего, руководство балтийских стран. Что такое президент Литвы встречается, идет проведывать пострадавшего на Майдане? Как бы он ни пострадал, я не знаю, что там происходило. Президент не имеет права с ретрансляцией показывать эту картинку. Она, значит, поддерживает определенную позицию. Что такое латвийское посольство участвует в мероприятиях здесь и, по сведениям прессы, финансирует эти мероприятия. Это вмешательство во внешние дела. Что такое позиция Эстонии в международных организациях, которая представляет определенные точки зрения? Что такое две демонстрации, которые организовали в Риге представители националистической партии с протестами против того, что сделает законное правительство Украины?
я не буду давать оценки тому, правильно ведет позицию ваш президент или неправильно ведет политику. Я говорю о вмешательстве во внешние дела, которые осуществляются. С какой целью подогреть, во внутренние дела, подогреть ситуацию и организовать здесь, вот в научной литературе это все описывается, этнический конфликт, который можно легко манипулировать и который направлен будет на определенное движение, тенденцию вперед. Я вижу, что по городу расклеены нацистские плакатики, бирочки всевозможные, что на Майдане призывы свергнуть законную власть, что там колючая проволока, что люди ходят в масках и носят с собой биты. Вот мы с Иосифом Михайловичем организовываем мероприятие такого рода, оппозиционное к власти. Но если мы выйдем в масках, нас сразу арестуют, и они будут правы, потому что мы можем потенциально организовать государственный переворот. Какие ставит перед собой целью оппозиции? Ну, с десятком людей мы говорили, нет цели. Убрать власть. Дальше что будет? Мы хотим жить, как в Европе. Европа разная. Европа есть в том числе и националистическая, и Европа есть неонацистская, о которой здесь говорили. Вот мы представители той Европы, которую дискриминировали. Вот у меня статус не гражданин. Я 25 лет лишен права участвовать в выборах. Это Европа. Европа об этом все знает. Мы выступаем в ПАСЕ, мы говорим, что это такое? Как вы это допускаете? Они говорят, да нет, это ничего, там исторические маленькие особенности. Здесь сценарий прописан для Украины точно такой же. Мое мнение уже как эксперта, я не вмешиваюсь во внутренние дела, ведется линия на раскол Украины, на раздел по этническому принципу, на превращение части людей в неграждан, будет использоваться точно такая же технология, на поддержку права радикальных сил и на поддержку неонацистских сил. Они слабые сейчас, но с ними никто не борется. Все говорят, да нет, это демократия. Это не демократия, это путь в никуда. И это беспокоит всех людей, и этнических украинцев, которые живут за пределами страны, это беспокоит всех остальных. Мы хотим, чтобы здесь, в Украине, было построено демократическое общество, и мы не хотим, чтобы кто-то вмешивался и навязывал волю чужую этой стране. А навязывание шло, вы помните, что 30 августа Барак Обама собрал всех президентов балтийских стран и сказал, вы должны нести светоч демократии в Восточной Европе. Он уже рассчитывал на то, что, может быть, в Вильнюсе не будет произведено решение.